Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Травмовані у ДТП, що сталося вчора поблизу Дунаєвець, мають право на страхову виплату. 200 підопічних хмельницького притулку стерилізатора зимуватимуть у теплі. Учні 33 шкіл Хмельницького харчуються в їдальнях за новим меню. Пасажири автобуса, які вчора травмувалися у дорожньо-транспортній пригоді поблизу Дунаєвець, мають право на страхові виплати. Про це розповів адвокат Антон Заболотний. Як отримати цю компенсацію та в якому стані наразі перебувають травмовані – далі у нашому сюжеті. У вчорашній аварії було травмовано 11 осіб, які звертались по медичну допомогу. П'ятеро з них – госпіталізовані, каже головний лікар Дунаєвецької центральної районної лікарні Володимир Крупко. Та додає, четверо зараз лікуються у районній лікарні. На даний час в лікарні знаходяться четверо пацієнтів, які постраждали в результаті ДТП. Одна хвора вчора була відтранспортована, відправлена в відділення хірургії обласної лікарні. І остальні хворі – пацієнти, які знаходяться в нас, з середньої важкості, задовільні. Стан травмованої, яку перевезли в нейрохірургічне відділення Хмельницької обласної лікарні, стабільно важкий. Про це каже лікар-нейрохірург медичної установи Анатолій Лозінський. На дану хвилину стан хворої залишається важкий, стабільний, відносно свідомості, контактна, проте загальмована. По нинішніх даних обстеження, оперативних нейрохірургічних втручань, на ці дані, що ми маємо, ніяких, вона в даний час не потребує. Серед травмованих у вчорашній аварії – водій рейсового автобуса Володимир Сліпчук. За його словами, легковик здійснював обгін і просто врізався в автобус, в якому їхало 20 пасажирів. Це якась містична, знаєте, така зона там. Він не бачив мене до якоїсь пори, знаєте, вже побачив, вже було пізно. І зупиниться. Я не знав, що людина, знаєте, не бачить. Да, всі пасажири, що були зі мною, вони вижили, бо автобус пасажирський. Це не переобладнаний, це заводський пасажирський. Там травмована жінка і чоловік, ще я лишився тут. Вже ніби всі пішли по домах. Володимир Сліпчук каже, що має усі документи на автомобіль, яким уже понад 20 років сам перевозить людей. Але до страхової компанії, у якій був застрахований автобус та пасажири, ще не звертався. Я ще цим не цікавився. Страхові виплати травмованим в аварії передбачені законодавством, каже адвокат Антон Заболотний. За його словами, аби їх отримати, треба мати підтверджуючі документи – проїзні квитки та медичні довідки. Для того, щоб отримати страхову виплату, потрібно… По-перше, законом встановлений обов'язок водія у трьохденний термін повідомити страхову компанію про настання страхового випадку, в даному випадку дорожньо-транспортної пригоди. І вже внаслідок цього потерпілі особи мають право на отримання страхового випадку на підставі своєї заяви. Для того, щоб отримати страхову виплату, по-перше, необхідно сказати, що граничний розмір страхової виплати, якщо це шкода заподіяна життю здоров'ю, то вона становить на даний час, започинаючи з 19 вересня 2019 року, суму не більше, ніж 260 тисяч гривень на одного потерпілого. Неля Шпулак, Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, у дорожньо-транспортну пригоду вчора потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє людей та 11 травмувалося. Автобус, який здійснював перевезення, має дозволи на здійснення пасажирських перевезень. Про це кореспонденції Суспільного розповів головний спеціаліст управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергій Панчук. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікацій Нацполіції в області, за фактом ДТП відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Станом на цю годину в поліції не озвучують попередньої версії причини ДТП, посилаючись на таємницю слідства. 200 собак Хмельницького притулку стерилізатора зимуватимуть у теплі. У цьому притулку перебуває на лікуванні і травмований пес Барсик, відео з яким розповсюдили хмельницькі зоозахисники у соціальній мережі. Завідувач Олег Кошовий розповідає, до морозів усі підопічні притулку матимуть персональні утеплені будки. Їх саме закінчують майструвати працівники закладу.
Дві сотні підопічних хмельницького притулку стерилізатора зустріли нашу знімальну групу гучним гавканням. Директор каже, так собаки реагують на всіх чужинців, які заходять на їхню територію. Саме наближається час обіду, працівник притулку Ігор готує три види каші та м'ясний бульйон для них. Для цуценят, виходить, вариться рис, в першу очередь. Потім вариться гречка, теж для цуценят. Потім йде овсянка, десь кілограм до 60-70 кілограм. М'ясо є, ми от бульйон, це виходить, варимо постійно. Більшість харчів притулок привозять волонтери, каже завідувач закладу. Грошей, які виділяє міська влада, не вистачає. Зі слів Олега Кошового, на початку року, коли формували бюджет притулку, собак було вдвічі менше. Тепер їх 200. З початку цього року нам підкинули біля 60 цуценят. Ми їх теж не можемо викинути за забор, тому що вони не адаптовані. Місто виділило в три рази більше коштів на стерилізацію. Це 1000 собак і котів. Відповідно, і навантаження збільшилось. Тварин після стерилізації та інших хірургічних операцій поміщають у вольєри в критому приміщенні, колишньому корівнику. Застеклили тут вікна, вичистили більше машини, сміття. Ну і зібрали будматеріали і за допомогою волонтерів почали будувати. І фактично тут за півтора місяця, за два ми збудували 8 вольєрів. В ізоляторі наразі перебуває і барсик, який травмував лапи, коли його волокли прикутував ланцюгом до машини. Для нього знайшлися нові господарі. Кожен місяць нам вдається десь середня так статистика 5 собак місяць пристроювати. Олег Кошовий каже, трапляється, що собак повертають в притулок. А цей пес, який сумує в вольєрі, надовго запам'ятає людей. Він потрапив в притулок з перебитим лопатою хребтом. Собаці зробили операцію. До всіх пролікованих навідується ветеринар. Привозять сюди собак зазвичай волонтери. Майже кожен день у нас є якісь нові собаки, які постраждали від людей. Чи машина збила, чи десь в річці впала, чи ще десь. Отруєння дуже часто. Обов'язки 8 працівників притулку не ділять, каже завідувач, який сам власноруч майструє будки для нових підопічних. До холодів мають зробити приблизно 40 осель для цуциків. Ми до морозів готові, тому що ми привезли і терсою запаслися, і сіном, соломою. Так що всі будки будуть утеплені і все буде добре. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у понеділок, 18 листопада, волонтери Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» розповсюдили у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса із будинку матері в Красилівському районі. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву в Хмельницькій області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, за даним фактом, у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Сам Володимир Байдич у коментарі Суспільному розповів, що віз собаку у поле після того, як пес двічі покусав його матір. Учні 33 шкіл Хмельницького харчуються в їдальнях за меню від телевізійного кухаря Євгена Клопотенка, котрий розробив 110 рецептів для українських школярів. Про це повідомила заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Додає, протягом року інженер-технолог департаменту освіти міста перевірятиме кухарів навчальних закладів за дотриманням технологій приготування страв та стежить, які страви діти не їдять. Після цього коригуватимуть меню. Більше побачите у сюжеті Анастасії Збро. У Хмельницькій школі номер 6 за меню від Євгена Клопотенка харчуються учні молодших класів. Після другого року на сніданок прийшли 150 учнів перших та других класів. Мені подобаються куріні навіці, помідор, риб. Тут дуже смачні котлети. Я не люблю кашу, макарони. Олександр Онофрійчук розповів, що йому подобалось у сьогоднішньому меню. Більше подобається вермішель із котлети. Кухар Хмельницької школи номер 7 Олександр Льозов розповів, страви видають протягом 10 хвилин до приходу учнів, аби зберегти температуру. Сьогодні в меню у нас макарони з нагетсами і помідорою свіжою. Нагетсами робили по рецептурі Клопотенка. І кожного дня ми подаємо свіжі фрукти. Сьогодні у нас це банани.
І напій – це лимонад, ми додаємо імбир та лимони. Олександр Льозов додає, нагетси приготували з курячого філе, його перемололи, опанірували в сухарях та яйці, далі запекли в духовці. Вчителька 2-го Б-класу та заступниця директора школи Алла Остапець 18 років працює в школі. Каже, такі зміни у харчуванні потрібні. Зміни відбулися і відбулися в кращу сторону, тому що раніше давали дітям сердельки, сосиски, діти зараз більше дають м'ясних виробів. Інженер-технолог департаменту освіти Хмельницького Олена Співак розповіла, сніданок у новому меню коштує 13 гривень. Розробляла його за рецептами кухаря Клопотенка. Додає, у меню змінюється за сезоном фрукти та овочі. Перевіряю і допомагаю, і разом робимо закладки шеф-кухарями. Дивимося, як діти їдять, що діти не хочуть, ми його змінюємо і даємо щось новеньке. Звернула увагу, коли розробляла меню, на те, щоб діти їли дуже багато фруктів. Після моніторингу є страви, які вилучили з меню. Ми забрали фрикадельки рибні з меню і плов різотто солодке, тому що діти його не їдять. У садочках, якщо діти це їдять, то у школах ні. Ми їх замінили на інші страви. Директор школи Сергій Ткач каже, з новим меню стало і менше недоїдків. Останній рецептурник, за яким проводилося харчування, був датований ще далекого 1990 року, це майже 30 років. За цей час змінилася велика кількість, по-перше, асортименту продукції, по-друге, самих страв, і тому необхідно було поновити якраз цей рецептурник. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива» та мати школярки Ольга Яневич-Федишина каже, харчування за новим меню потребує допрацювання. Моя донька у 8-й школі, 4-й клас, і вони харчуються за Клопотенка. Ну, спочатку було таке, ой, нам дали гамбургер, ми такі всі довольні, чудово, але ну, трошки суха, скажімо, да, їжа. З плюсів скажу те, що їй подобається, їм дають апельсини, їм дають багато овочів, фруктів, і це причому щодня. Харчуються в їдальнях за меню від Євгена Клопотенка у всіх школах Хмельницького, каже заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Ми проводимо профілактику харчування, що це означає, що діти не просто сіли за стіл і їдять, а вони знають, для чого їсти буряк, для чого їсти лимон, для чого їсти насіння гарбуза, для чого їсти горішки і так далі. Тобто діти з усвідомленням їдять ті продукти, які їм дають, і готовлять. І це називається здорове харчування. Галина Мельник додає, протягом року будуть спостерігати за тим, як харчуються діти за новим меню. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 35 учасників взяли участь у 7-х обласних змаганнях з радіоелектронного конструювання у Хмельницькому. Про це розповіла завідувачка відділу Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Як відбувалися змагання, бачила Леся Боровець. Дмитро Мартинюк приїхав на змагання з полонного. Каже, 5 років займається радіоелектронним конструюванням, любов до якої йому прищепив його батько. Участь у змаганнях бере постійно. Цього року в лютому представляв Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Сьогодні я робив плату на звукових імпульсів. Заробила не з першого разу, але все ж таки я добився того, що вона заробила. 71 бал по самій пайки плати. 86 балів по розробці плати і 55 балів по теоретичному заліку. Змагання проводять на базі професійного ліцею електроніки 7-й рік поспіль, каже завідувач відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Тут є всі норми дотримання, вимоги, де діти можуть паяти, демонструвати свої розроблені плати. Сьогодні заїхало змагатися 35 учасників, а це саме 19 команд, це з районів, міст і об'єднаних територіальних громад. Дитина, яка отримала перше місце, їде на всеукраїнські змагання, де ми також готуємо дітей. У змаганнях беруть участь учні гуртків з радіоелектроніки зі всієї області, каже майстер виробничого навчання ліцею електроніки Олег Мартинюк. Сьогодні виготовляли плату до музичної шкатулки. Учням видається принципова схема, вони виконують, розробляють монтажну схему і виконують монтаж безпосередньо
безпосередньо сам вже, щоб вийшлося у нас експонат, який деталь, яка, от, кажуть, ви чули, як вона працює. Вже у нас визначається трійка переможців, перше, друге, третє місце вже будемо визначати ми між ними згідно положення, як вони розробили, які були помилки допущені, враховуючи теоретичний залік. Ну, покаже, як кажуть, те, як вони зробили. Переможців обирали у двох вікових групах. Відповідно, у них були завдання різної складності, додає Олег Мартинюк. Молодші у нас окремо оцінюються, старші оцінюються окремо. Просто у нас старша група – це від 16, 17, 18 вік. А молодші йдуть у нас вже там 10, 11, 12 до 15. У них легша схема, у них легше теоретичне завдання і полегшене виготовлення самої схеми. Якщо там у нас тільки на транзисторах, тут же використовуються мікросхеми. Переможці представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За підсумками сьомих обласних змагань з радіоелектронного конструювання володарями перших місць стали Дмитро Мартинюк з Полоного та Віталій Маланчій з села Лісоводи Городоцького району. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!